Вітаємо вас з Рудим на каналі «Одеса і транспорт». З вами Олександр Вельмошко. Одеська область на ранок 11 жовтня залишається під повітряним ударом росіян, як і багато інших областей нашої України. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас тут цікаво. Розпочну з Одеси та Одеської області. З самого ранку у нас тривожно. Росіяни знову спробували атакувати Одеську область своїми дронами «Камікадзе». І за повідомленням оперативного командування «Південь», всі три дрони збили. Ще 5 таких дронів збили над Миколаївською областю. І це було ще до повітряної тривоги, яка пролунала о 7 ранку, так само, як і вчора. Прямо зараз відбувається чергова повітряна атака. Можливо, наші зенітники знову щось збили. Деталі пізніше. Інформація від деяких телеграм-каналів про прильот в Одеській області – це просто брехня. Згодом за повідомленням оперативного командування «Південь», над південними регіонами України – це Одеська, Миколаївська та Херсонська області – біля 9-ї години ранку було збито 4 російських ракети Х-101 авіаційного базування. Потім, після 11:30, Одеська обласна військова адміністрація повідомила про те, що було збито над Одеською областю ще 3 російських ракети. До Одеси за останні дні нічого не долетіло. Але це не значить, що Росія не обстрілювала Одесу. Просто в умовах дефіциту далекобійних та начебто високоточних ракет росіяни запускали по Одесі лише дрони «Камікадзе», ті самі «мопеди». І всі вони були збиті. Вони випустили більш як 84 ракети. При цьому 73 повітряні цілі збила наша протиповітряна оборона на різних напрямках. Із цього це 46 крилатих ракет та 27 безпілотників. Це дані на 6-ту годину ранку сьогодні. В тому числі дуже дякую зенітникам Одеської області за 3 збиті ракети та не менше 7 дронів, які були знищені за останню добу. А також дуже дякую зенітникам Миколаївщини за відразу 14 збитих вчора ракет та більш як десяток дронів. Чекаємо подальшого розвитку подій. З вами був Олександр Вельмошко, з вами був наш рудий помічник. До побачення. Слава Україні!